Ой, Боже наш милостивий, стань та подивися, куди твої українці порозходилися, кордони для них відкрили та їсточки дали, приоділи, приписали, жити тут із нами, і будинки, і квартири, і проїзд безплатно, та на серці біль великий, бо це лиш дочасно. Дуже зручності великі для них і створили. Жити люди, поки треба, бо ми так рішили. Справді гарно за кордоном і душа радіє. Як згадають за Україну, то сердечко мліє. Так хочеться вже додому й у свою хатину. Посадити, покосити, зустріти родину. В саду пташок послухати, водички попити, за усе, що заслужили, Бога похвалити. Милий Боже, ти прости нас, що ми нагрішили, матюкали і клялися, в церкву не ходили. А молитися не було на це у наш часу, зараз просим допомоги усі одразу. Ти все дав нам, проживайте з миром у здоров'ї. Ми забули дякувати і жити в любові. Батьків старих залишили, рідня посварена. Брат з сестрою не говорить, мати засмучена. На спадщину дуже б'ються, що не поділили. Коли батьки були живі, до них не ходили. І вже видиш, удаль свого майже їм не треба, та все одно плідгороді до самого неба. Поможи нам, милий Боже, вернутись додому, прийти щиро помолитись до Божого храму. Дай нам мирі розум добрий, аби не грішили, своєю сім'єю і родину всі у мирі жили. Бо колись люди газдували й орали, косили, а тепер лиш аби гроші та у себе купили. Бура кріпа і цибулі, кабачки і фасолі, морква кріпу сеє своєї повно в коморі. І корова, і овечка, і свині в року, коник гривою махає і йде на роботу. Коли сіна всюди можна було накосити, тепер все позаростало, аж сигрі дивити. Попри вулицю участки, де газдів немає, вже травичка аж до вікон квітами махає. Дають, косять і безплатно ще й допомагають, та вже мало таких людей, що худобу мають. Та коли війна нещасна до нас прилетіла, проснулися люди наші і стали до діла. В горах хату ремонтують і поля корчують, ниву бур'яном заросу знову викупують. Сіють, сядять, все купують і дуже багато, бо не знають, доки буде війна ця тривати. Та, Господи, поможи нам ще того дожити, щоб скоріше з ворогами війну закінчити. Коли мирно вже на небі сонечко засяє, вівчир прийде й на супілці весело заграє.